Ініціативу гравців команди того покоління про проведення змагань підтримав фахівець адміністрації Федерації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко, який балотується у депутати Мгадалинівської районної ради від тамтешнього осередку партії «УКРОП». Леву частку його передвиборчої програми займають питання розвитку фізичної культури і спорту на селі та футболу, зокрема. Як футбольний чоловік, хочу, щоб футбол в нашому регіоні, в нашій області, в нашій країні розвивався в кожному селі. І, чесно говоря, от дуже приємно було сьогодні наблюдати за тим, як в цьому невеликому селі Магдалиновського району проходить таке мероприятие. У турнірі взяли участь 4 команди, 3 з яких представляли тамтешнє село. Ветерани, колишні чемпіони району, футбольний клуб «Кільчень», ФК «Поливанівка», вихованці місцевої середньої школи та збірна, обласного спортивного оздоровчого центру журналістів «Тригол» і воїнів «Світла», бійців однієї з військових частин, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни, а нині прибули на ротацію. Приїхали зараз на ротацію, які вклали всі свої сили, всі свої здібності для того, щоб захистити нашу Україну від ворога. У підсумку воїни «Світла» разом з журналістами фінішували 4-ми. 3-м став футбольний клуб «Поливанівка». Фіналісти турніру, команда середньої школи, була удостоєна срібних нагород, а перемогу на змаганнях, які 20 років тому на теренах Магдалинівського району, знову святкували наразі вже ветерани футбольного клубу «Кільчень». Зустрілися знову. Спомнили ті былі времена, коли ми, мов птахи, порхали по цьому ж полю. І хоч і пройшло дуже багато років, але коли ми проходимо через це поле, ми ніколи не остаємося байдужі, тому що серце починає битися сильніше, пульс б'ється майже під стоп, тому що тут пройшли наші лучші роки нашого юного життя.